Посейдон сказал Зевсу, Юпитеру: «Юпитер, ты сердишься? Вместо того, чтобы отвечать на аргументы, и хватаешься за молнии, значит, ты не прав». Доброго дня, шановні Аполлони, Зевси та Посейдони. З вами аналітична програма «Весела карусель», і з вами я, Дмитро Клименко. Сьогодні ми будемо пускатися в неймовірні подорожі карусельного характеру, змісту та потенціалу. Ми будемо ставати на бік одних та протистояти з іншої сторони, а також пускатися неймовірних розборів тих чи інших меседжів, які продукувалися минулого тижня на прес-конференціях та різноманітних ток-шоу. Хоча, чому різноманітних? Ток-шоу-то було одне, яке сьогодні я та розбираю. Вибачаюсь трохи за такий трохи каламбурний початок, тому що і надалі будуть невеличкі каламбури протягом усього цього відео, тому не перемикайтесь. Однак я маю вам пояснити весь контекст ситуації, в яку ми сьогодні поринаємо. Про початок найбезглуздішого та найбездарнішого протистояння поміж українськими елітами, які я коли-небудь бачив, а я молодий, тому я бачив небагато. Водночас, протистояння, про яке я говорив у своєму минулому відео, що стосувалося питання про операцію щодо так званих вагнерівців, то минулий тиждень надав нам ще багато-багато різноманітного медіаконтенту, який лише посилив та поглибшив, зробив глибшим ту проблему, про яку я говорив у відео про вагнерівці. Цитата. Другою проблемою є абсолютне розщеплення, відгалудження і розрив між різними представниками української еліти. І в першу чергу, скажімо так, проукраїнською еліти. Господи, маю надію, що цитуючи самого себе, я не піду шляхом Дмитра Гордона. Но все діло в тому, що я не то, що похож на Хідмана, я і є Хідман. Просто не всі це розуміють. Отже, позаминулого тижня виходить розслідування Bellingcat про операцію щодо так званих вагнерівців, і увесь позаминулий тиждень летить по всіх ток-шоу, по всіх медіамайданчиків країни, по всім ЗМІ, по всім аналітичним кружкам та просто по всім лавочкам всієї країни летить обговорення того, хоча, можливо, і не летить, а ми тут усі просто у інформаційній бульбашці знаходимося. Однак, так чи інакше, обговорюється питання зради у кабінетах Офісу Президента України. І це питання розділило українську, проукраїнську еліту на дві частини. Та, яка захищала Володимира Зеленського, і та, яка цьому активно протистояла. Найс. І от коли уся медіакампанія по захисту репутації та іміджу Володимира Зеленського почала давати тріщини імені Подоляка, нарешті, а тобто раптово насправді, сталася прес-конференція Володимира Зеленського у п'ятницю 26 листопада. І звичайно, що саме ця прес-конференція стала темою для обговорення на найбільшому ток-шоу у нашій країні на каналі Рената Ахметова, що має назву «Свобода слова» із Савіком Шустером. Может, вы сначала посмотрите, чем реально занимается школьный совет, прежде чем верить всему, что говорит вам дебил с микрофоном? Что тебе сделали смёрфы, сучка? Я назвав президента сучкой! Круто! Да, молодець, мощно! І саме на цьому майданчику феодал Рінат Леонідович зібрав вершників справедливості, боротьби, таких як Арсен Аваков, Арсеній Яценюк, Данилюк, не пам'ятаю його імені і не маю пам'ятати, Дмитро Разумков. І навіть тут бували такі люди, як пан Білецький, пані Гращенко, звичайно, що пан Смешко. І катапульта, найбільш масоване знаряддя, орудіє, найбільш широкомасштабне за своєю вагою, Дмитро Гордон. Я зараз дивлюся на вас вживу, взагалі не постаріли, що ви йдіть? Есть какой-то секрет? Колюсь.
Шутка. Да? Да, нюхаю. Ладно. Ці люди зібралися тут, щоб декламувати свою непримириму боротьбу проти узурпатора Зеленського, зрадника, брехуна і просто жалюгідного хлопця. Так нельзя. Водночас у цій неймовірній виставі, яка розрахована на глядача канала «Україна» і на потенційних виборців цих всіх старих еліт, водночас на цю виставу шановні слуги народу не завітали. Хай би їх вдавило. Через це нам доведеться брати позицію Володимира Олександровича Зеленського з його особистої прес-конференції, тому що він, як той богатир Добриня Нікітич, вийшов у поле проти бусурманів воювати один-одіньошенек і всячески намагався донести до глядача свою правду. Якщо я повинен з усіма домовлятися, мене це, чесно кажучи, не влаштовує. І зібралися ми тут для того, щоб співставити та порівняти все те, що наговорив пан Зеленський, а також панове Авакови, Яценюки і так далі на програмі «Свобода слова» з Савіком Шустером. Отключіть мислі. Для чого, запитаєте ви? А для того, щоб ви, мої глядачі, бачили усю повноту картину, мали об'єктивний погляд на все те, що відбувається наразі у нашій державі, та не давали себе обманути, не давали б собою та своїми думками маніпулювати, та не давали б себе водити за ніс. А цього хочуть як одні, так і інші. Щоб побідіть мікроб, нужно понять, як он думає. А тому заварюйте чай, каву, беріть собі щось смачного, та ми починаємо цей розбір. Ця прес-конференція – це була суцільна брехня. Спочатку я опишу формат. Я буду давати цитати з «Свободи слова», а також потім давати цитати з Володимира Зеленського, для того, щоб ви могли самостійно порівняти все, що сказали ті або інші. Таку послідовність я визначив саме через те, що звичайна людина, яка прийде додому у п'ятничний вечір дивитися щось і відпочивати, вона буде дивитися в першу чергу якусь там, якесь там ток-шоу, а не довгу, неймовірно величезну прес-конференцію Володимира Зеленського. Звичайно, що я буду подавати всі цитати таким чином, щоб вони найбільше передавали усі сенси, а тому вони у деякій мірі можуть бути великими, а тому розраховую на ваше терпіння, тому що у самому кінці будуть висновки, висновки, які, на мою думку, вас можуть підштовхнути до своїх власних роздумів. Усьому винні бобри. Перша тема, яку намагалися донести до свого електорату шановні старі, водночас нікому не потрібні, це була тема образи Володимиром Зеленським спільноти військової розвідки. Сьогодні я побачив безпрецедентну атаку на офіцерів української армії, на розвідчиків. Я такого ніколи не бачив і такого не чекав. Я не хотів би, щоб президент моей страны, верховный главнокомандующий, допускал такой тон в отношении своих офицеров. Офицеры разведки всегда действуют на грани, на самых тонких линиях, рискуя жизнью и всегда рассчитывая на то, что за спиной у них будет стоять государство, что их всегда защитят. А сегодня я увидел беспрецедентную атаку, эмоциональную, такую, знаете, обиженность демонстрирующую. Сьогодні те, що він сказав про українську військову розвідку, є негідно звання президента України. Водночас, давайте послухаємо, що говорив Зеленський. Я дійсно руководив операцією, хоча я вважаю, що руководять операцією наші розвідчики, яка була в Афганістані. Окрім того, що я знав цих людей, які виконували операцію в Афганістані, я зустрічався з ними, з їх дружинами в Маріїнському палаці. Я нагороджував їх перед фінальною стадією, нагороджував їх. Одна людина, навіть герой України, секретно нагороджував їх, тому що знав, що ці люди можуть не повернутися. Я, можливо, звичайний політолог і нічого не розумію, однак тут я не бачу образи наші військові розвідці. Тут я навпаки бачу в певній мірі позитивне ставлення Володимира Зеленського до цієї спільноти і водночас певне схвалення тих чи інших дій, які робить
ця спільнота. Виникає питання. Які ж образи? Що мали на увазі панове Аваков та Яценюк? А давайте подивимося. Це була і операція під назвою «Борба». Операція, впевнений, що від товариша Піті. Чому від товариша Піті? Тому що у нас тільки тоді почались відносини зі Сполученими Штатами Америки. І у нас потужний з'явився партнер Туреччина. Тобто я запитав його, тобто ви вважаєте, що я можу передати інформацію. Він звинуватував в тому, що хтось розповсюджує ковід. Ну, тобто, ви ж розумієте, ну, ми ж не ідіоти. Він мені запропонував це передати і навіть публічно про це сказати. Я не знаю, за кого він нас приймав, але в цей момент стало окончательно все понятно, що товариш просто ну, хоче якусь пустити, як говорять розвідчики, торпеду сам. Ну, ви розумієте, що це просто авантюрист і аферист. Ви просто розумієте, я ніколи не хотів говорити о ньому таких слов. І ви бачите прекрасно, що я не говорив до цього моменту і близько цього. Хоча цієї інформації там півтора роки або скільки ж. Тому що я вважав завжди, нехай страждає, нехай поливають інформацію мене, страждає моя репутація замість репутації держави. Ну, тепер, коли він уволен, Савік, ми ж говоримо відкрито, тому що мені це, чесно говоря, вже все надоело, розумієте, да? Це ну, мелкий чоловік, який робить ремонти в Конче за 11 мільйонів, СБУшник, який блокував це все, предлагає мені ковід. Я зробив висновки, Савік. Ага, тобто образи від Володимира Зеленського були спрямовані на колишнього голову головного управління розвідки Міністерства оборони пана Бурбу. І в цьому випадку ми можемо бачити, як конфлікт між двома особистостями, між двома вже політичними гравцями, тому що пан Бурба, коли вийшов на медіа-рівень із винесенням питання витоком, скажімо так, інформації від Бурби у медіа стосовно вагнерівців, він також став політичною фігурою. І ми можемо спостерігати за конфліктом поміж Зеленським та Бурбою. Однак це не є конфлікт поміж Зеленським та військовою розвідкою. Тобто, в цьому випадку ми бачимо пряму маніпуляцію від пана Яценюка та пана Авакова. Ласкаво просимо в цифрову сучасну Україну. Продовжуємо. Дійсно прозвучало слово «переворот», і це страшне слово в річницю Майдану. Тому що наш Майдан переворотом називає Путін. І от слово «Путін», оце прізвище сьогодні на прес-конференції Зеленського не прозвучало жодного разу. У нього були лікарі винні за зрив вакцинації. Розвідники, наші герої, були винні в тому, що його Єрмак зірвав спецоперацію. Але в цьому винні розвідники. Журналісти винні в усьому на світі. І дійсно такого хамства ну, давно не бачила країна. Що ти, чорт, забирай, верзеш? Тепер ми знаємо, що, щоб задовільнити пані Геращенко, доречно у кожній промові згадувати прізвище Путіна. Політика Путіна – це порядок. Політика Путіна – це справедливість. Політика Путіна – це тепло. Політика Путіна – це добробут народу. Всі партії пропонують теорію. Ми – реальні дії. Ми разом. Нам по путі. Однак, що це за біса такий переворот? І чи використовував Зеленський це слово у контексті Майдану? Давайте подивимося. Отримали інформацію, що 1 числа в нашій державі буде державний переворот. Ну, цікава ж інформація. Мені здається, що важлива інформація. 1-2 грудня. Я би сказав так, дивіться, я ж не Бурба, я говорити і ділитися тією інформацією, яку я не маю права і не буду поки що. Але можу сказати одразу, що у нас є не тільки агентурна інформація, у нас є навіть звукова інформація, де представники з України, скажімо так, з представниками Росії, скажімо так, обговорюють участь Ріната Ахметова в державному перевороті в Україні.
що будуть залучені мільярд доларів тощо. Я вважаю, що це підстава бізнесмена Ріната Ахметова. Я вважаю, що це є операція. Його втягують в війну проти держави України. Вважаю, що він розпочав її. Вважаю, що, на жаль, це буде його велика помилка, тому що не можна воювати проти свого народу, проти президента, який обраний народом України. Я до цього дуже спокійний, до речі. Я вважаю, що він може навіть про це не знати, а може і знати. Я запрошую Ріната Ахметова на Банкову послухати ту інформацію, якою можна поділитися, або до відповідних органів, де він може сприймати цю інформацію. Ага, тобто ми можемо бачити, що за цими словами Володимира Зеленського криється завуальований меседж до пана нашого Ріната Леонідовича Ахметова, головного олігарха нашої країни. Меседж стосовно певної комунікації. Давайте скажемо спочатку так. Ми вийшли в складний період. У нас проблеми в енергетиці, ми йдемо на тонкій лінії. У нас проблеми з фінансами. І президент в прямому ефірі дозволяє собі атакувати крупний бізнес. Це напад. Напад на великого бізнесмена. Так давайте визначимось. Нарешті. Рінат Ахметов – це великий бізнесмен, який нічого ні до чого, тут взагалі немає нічого якогось такого ставлення, значення, де взагалі. Просто такий великий бізнесмен заробляє гроші. Чи він все ж таки олігарх? Чому деякі політики уминають це складне насправді питання? І особливо ті політики, які виступають на каналах Ріната Ахметова. Однак, чому взагалі з'явилася дата 1 грудня? Давайте дізнаємося у лідера демократичної сокири пана Годименка. І ми розуміємо, що ми, як громадянське суспільство, вже зробили все, що можна, щоб привернути увагу до проблеми, що на Банковій сидять кроти, що там є Андрій Єрмак, що там є Татаров, що там є Демченко, що там є нарешті тепер вже з цього тижня Ростислав Шурма, колишній опоблоківець і абсолютно проросійська людина. І підпис на указі про призначення Шурми поставив Володимир Олександрович Зеленський 1 грудня ввечері на мирну акцію протесту. Якщо Зеленський не звільнить Андрія Єрмака, якщо Зеленський не звільнить все його оточення, то він фактично між Єрмаком та Україною обирає Єрмака. Чи має цей президент посідати своє крісло після цього? Я думаю, що ні. Я думаю, що він потребує негайного імпічменту. І ми з опозицією, з усією проукраїнською зараз консультуємося щодо того, як це може пройти найбільш безболісно для всієї нашої держави. Тобто, якщо позбутися усього зайвого, ми маємо 1 грудня, як початок протестів, інспірованих конкретними політичними силами. У цьому плані це демократична сокира із ефемерною опозицією. Звичайно, можливо, там з'явиться чи Європейська Солідарність, чи Голос, ну, такі інші партії, які представляють сьогодні опозиційні сили. 1 грудня, яке є датою початку цих протестів. І 1 грудня, як дата початку державного переворота у меседжі Зеленського до Ахметова. Тобто такий натяк, що пане Рінате Леонідовичу, ви спонсоруєте тут даремні речі, вас втягують у ці протиборства. Не потрібно боротися з Зеленським, з державою. А тому, що держава все чує, все знає, пан Ахметов. Ми можемо навіть дати вам послухати. Приходьте до нас. Це все було настільки дивно, що я почала гуглити і зрозуміла, що це приворот. Проте, не поспішайте. У нас є питання від Дмитра Разумкова. Сьогодні це питання війни і можливої агресії. Ми це чуємо і від наших міжнародних партнерів, і від розвідки, і від силових відомств. І це велика проблема. Але сьогодні, на жаль, я, як громадянин держави, на прес-конференції відповіді не почув. Чи готові ми? А чи справді говорив пан президент про таке важливе питання, як можлива агресія повномасштабна зі сторони Російської Федерації? Ну, пан Дмитро ж повинен був дивитися прес-конференцію, щоб її потім обговорювати. Давайте пошукаємо відповідь пана Зеленського на слова пана Разумкова. Хочу сказати, з деяких
майданчиків, засобів масової інформації дійсно йде велике залякування, що завтра буде війна. Що ми повинні знати? Ми повністю контролюємо наші кордони і повністю готові до будь-якої ескалації. Ми щоденно маємо реальні розвіддані. Щоденно ми отримуємо дані не тільки від нашої розвідки, хоча вони головніші, а також від розвідок інших країн, країн-партнерів, які нас підтримують. І вони дійсно нас підтримують. Є військова допомога, є інформаційна допомога, технічна допомога і фінансова допомога. Так і є. Але перш за все ми повинні розраховувати, я вважаю, на себе, на нашу армію. Армія у нас потужна. Облаштовуємо новою технікою, не так швидко, але тим не менш, збільшуємо заробітну плату, тому що повинні збільшувати мотивацію для наших військових. Тому що ви знаєте, коли вони знаходяться в окопах, там, вибачте, що я кажу про фінанси, але це дуже важливо. Коли вони знаходяться в окопах, там одна сума, а потім, коли йде ротація, там в три рази менше грошей, ми зараз прийняли рішення, буде збільшення. Не хочу, скажімо так, сучасною мовою говорити «спойлерить», вважаю, що про це обов'язково скаже міністр, новий міністр оборони. Тиба, існує відповідь. Добре. Тоді до претензії до Володимира Олександровича долучається пані Геращенко. Ще раз, і ще раз. Вибачте, якщо ні разу не прозвучало прізвище не тільки там Путіна, а того, що відбувається на україно-білоруському кордоні. Невже і на це питання відповів пан Володимир Олександрович? Зараз ми будуємо кордон. Зараз ми починаємо фінансувати в принципі кордон України. У нас багато проблем на кордоні з Білорусом. Це ж не кордон з людьми, це кордон між державами. Він повинен бути. Його просто немає. Не існує фізично. Фізично. І у нас, і в Литві, в Польщі там трішки краще, але і у них 400, мені здається, 8, а у нас щось таке, а у нас там біля 1100. До речі, пане Арсенію, а що ви скажете стосовно проєкту «Стіна Яценюка»? Мені сумно і мені соромно. Окей, добре, добре. Відповіді існують. Однак у нас є питання від Арсенія Яценюка. Зеленський повинен був сказати про те, що так, ми маємо велику проблему з ковідом, і відповісти на запитання, чому Україна друга в світі по смертності. Друга в світі. А справді, питання ковіду у цей момент, коли існують вагнерівці, Росія, що нападе, там різноманітні загрози навколо країни, чи воно взагалі піднімалося на цій клятій прес-конференції? Щодо ковіда, є ліжки, облаштовані 90 тисяч ліжок, інфекційних було 5. Є вакцини, про які говорили, у нас немає вакцини. Мільйони сьогодні вакцин. Не вистачає ще мільйонів провакцинованих. Окей, він говорив про ковід. Однак, ми ж маємо слова пані Геращенко про те, що він звинувачував лікарів, про те, що вони винні за всю цю ситуацію. У нього були лікарі винні за зрив вакцинації. Ну, хоча б, можливо, це є дійсним. Я знаю наших лікарів, ну, лікарі, вони лікарі, але вони ж все одно, це ж все ми, все наші люди, і серед них багато героїв, я їм вдячен за щоденну роботу. Терміново ми отримали ексклюзивний філософський роздум від пана Данилюка. Напряму брехати не можна, тому що після цього тобі вірити не буду. Пане Гордон, а що ви думаєте про слова пана Данилюка? Говорив он, а стидно було мені. Окей, добре. Наступна претензія від пана Яценюка. Зеленський повинен був сказати, у нас є енергетична криза. Криза, до якої довела сьогоднішня влада і сьогоднішній уряд. І я маю план, як це зробити. Господи, Дмитро, Любчику, на монтажі, давай вже, включай, у нас час, ми тут гаємо, давай. Ви ж мене знаєте, ви ж мене хорошо знаєте. Вот. Ви являєтесь одним із дестабілізаторів ситуації в країні. Чому? Ви берете тему енергетичну і розкладаєте її. Государство не закупило уголь. Будь ласка, ви розумієте, що таке теплова генерація? Ви ж умний чоловік. А ви знаєте, що теплова генерація государству принадлежить менше, ніж приватним структурам? Ви розумієте, що відповідальність за закупівлю вугілля лежить на приватних структурах, така ж відповідальність, як і на государстві? Ви ж розумієте, що це солідарна має бути робота? Якщо ми, наприклад, з тою чи іншою країною плохо, і вони офіційно не можуть вам якийсь уголь продати, значить приватна структура має підключитися, допомогти і закупити. Якщо я договорюсь на вищому рівні,
на высшем уровне Соединенными Штатами Америки, что приплыло сюда 11 кораблей угля. Я что говорю, нам давайте, а ДТЭКу не давайте? Ну этого же близко нет, я-то говорю, нам надо. Хотя, хотя у нас же отопительный сезон в нашей стране. Хотя тепловая генерация генерується і приватними структурами, і державою. Оце називається об'єднані зусилля. Хоча ще вчора на вашому каналі я побачив, немає нічого, не готові, не закупили, немає. Ну, це ж війна. Ну, сложно этот уголь получить. Уголь імпортувався із Російської же Федерації. Ви ж це прекрасно знаєте. А якщо у нас не вистачає електричества, ми повинні імпортувати електричество. Ви тут же показуєте. Немає зрад, не ви лично, я говорю на вашій площадці, я вас лично не обвиняю. Пока нельзя электричество ни в коем случае импортировать у белорусов. Как нельзя? А если будет не хватать на какой-то город? Как нельзя? А как по-другому? Уголь с России не идет, там Северный поток блокируется. Как нельзя? А что должно делать государство? Даже на голову не натянеш то, що у вас там відбувається. Тобто, ми маємо ситуацію, коли на топовому ток-шоу нашої країни відверто маніпулюють або просто відверто нівелюють ті факти, які відбувалися насправді. Однак, звичайно, у цього є пояснення. Те, що і говорив я на початку цього відео, мабуть, не кожен з тих, хто прийде увечері після роботи у п'ятницю та буде дивитися ток-шоу Савіка Шустера, витратить свій час потім і на перегляд усієї величезної прес-конференції Володимира Зеленського. Тому, звичайно, що у такій ситуації шановні панове політики будуть говорити бозна що, лише щоб підкріпити власні слова та підкріпити власну думку. Звичайно, що нівелюючи при цьому свого ефемерного, тому що його нема тут, у цьому залі, опонента. В нашому випадку це президент України Володимир Зеленський. До речі, ми маємо спеціальний коментар від Дмитра Гордона про те, що він робив на ток-шоу «Свобода слова» Савіка Шустера 26.11.2021 року. Врал. Постоянно врав, і це було видно невооруженим глазом. Хоча стоп, ми маємо дуже серйозну заяву від Арсенія Яценюка. Він не знає, як керувати країною. Він не розбирається, що таке держава. Знаєте, це офтоп у даному відео, однак я хочу підкреслити те, що у даний момент після вже цієї прес-конференції повинні розуміти усі наші політики, і старі, і нові, і ненароджені. Я хочу сказати, що Володимир Зеленський остаточно став професійним політиком, управленцем, не знаю, бюрократом, тому що якщо на питання банальні, що стосується власної держави, він же дуже відверто та швидко відповідає. Це вже ми до цього в певній мірі звикли. Однак те, що він вільно та швидко реагує на питання, що стосується мимохідь питань зміни формату управління державою, це вже є дзвіночком для всіх тих, хто продовжує апелювати до теми некомпетентності. Цитата. Чи розглядається в Офісі Президента ймовірність, що в 2023 році президента будемо обирати через дію, або взагалі це право делегують народним депутатам? Як можна право це делегувати народним депутатам? Переписати Конституцію. Як це можна зробити? Це неможливо зробити. Депутати не будуть обирати президента України. Це якщо б у нас з вами було як в деяких країнах, там де парламентська республіка, але вони залишили посаду президента, який ні на що не впливає, то там є, народ обирає партію, народ обирає, через це обирає прем'єр-міністра, формують уряд, а потім парламентарі обирають президента. Так є, але це ж зміна нашого устрою. Окей, всі маніпулюють, так чи інакше. Однак, можливо, повернувшись до теми державної зради, ми знайдемо цю точку опори, на якій можна повністю стати на твердий ґрунт зневаги або поваги до Офісу Президента та його противників. Стосовно Бурби, буквально декілька слів. Він обрав просто старий такий ГБшний підхід – дискредитувати джерело. Тобто і зараз ми маємо обговорювати, хто такий Бурба, правильний, неправильний. Не те, що він казав у цій студії, а чи правильна ця людина, чи неправильна.
І це доречно, тому що сам Володимир Зеленський прокоментував це питання під час своєї прес-конференції. І давайте ж зараз прослухаємо цей великий уривочок. Приходить товариш Бурба і говорить, от така-то ситуація. Ну, я говорю, я знаю, ви ж вже говорили, що є кілька направлень, і інші розвідчики, там 20 планів, які-то розробляються, але повинні бути всі деталі. І розповідає, що він пропонує. У мене було одне питання. Це все відбувалось до того моменту, про який сказали ви. І я на нього відповів. Так от, а в мене один був тільки вопрос. Я йому прямо його задав. Ви можете це відповісти, уверен. У мене вопрос. Турецькі авіалінії. Ердоган має знати? Ні. Поняв. Я не хочу вдаваться в подробности, что я не верю, что это наша операция. Я говорю, у меня ощущение, что нас втягивают. Я говорю, хочу знать, вот самолет, самолет, который вылетает из Минска турецкими авиалиниями, там будут звичайные люди, звичайные. Там будут громадяни Туреччини. Туреччини, не тільки, там турист, неважливо, більше 100 людей, я не пам'ятаю, скільки зараз, чесно, не пам'ятаю, 120, 130, да. А коли ви пропонуєте, так, щоб знизився літак, і ми його приземлили в Україні, у мене запитання, а якщо бойовики захватять цей літак, може бути? Може. Це він відповідає? Може. Угу. А скажіть мені, будь ласка, а може бути такого, що вони заберуть цей літак, і всі люди загинуть? Може? Даже краще. Ми звинуватимо в цьому іншого. Я сказав, я вважаю, що це не наша операція. Це була моя відповідь. Вона не продумана детально. Я готовий акцептувати будь-яку операцію, навіть цю, якщо будуть детально прораховані речі, і якщо не постраждають люди. Коли він вийшов, ну, смотрите, я сказав, що після Америки він хоче мене поссорити, не тільки мене, а втягнути Україну в огромний скандал з Ердоганом. Ердоган ніколи би нам этого не простил. Я с ним обговариваю такие вещи за закрытыми дверьми. Такие вещи, как он нам помогает. Я бы никогда не въехал в эту стену. Понимаете? Поэтому я и говорил, мы не проводили эту операцию. Нас втянули, и так и было. Потому что не летаком, автобусом они заехали в Минск. Их поселили в резиденцию чи в санаторий біля Лукашенко. И коли він зрозумів, що його ідеї були хлопнуті і розколоти Росії, він вирішив злити цю інформацію. І ми з вами прекрасно розуміємо, через кого. В засоби масової інформації України. Він її злив. Ні, не через вас. Да. Ось я про що говорю. Ось і вся історія. Ось і все. А коли другий раз, я більше не хотів зустрічатися з цією людиною, який не є розвідником нашої держави. Тобто, як я і розповідав у своєму відео стосовно цієї операції, існує дві полярні точки зору на цю спецоперацію. Зараз ви почули точку зору президента, і як з його позиції він розуміє цю проблему. Водночас, точка зору опонентів зводиться до того, що пан Бурба, який був головою головного управління розвідки на той момент, який і розпоряджався, і займався усіми питаннями, що стосується цієї операції, пан Бурба у цьому питанні опонентів Зеленського стає героєм, який був несправедливо звільнений з власної посади разом з ще декількома розвідниками, а також який був очільником наймасштабнішої та найгероїчнішої операції в історії України. І взагалі не забуваємо, що операцію та злив Андрій Єрмак або якийсь Кріт. Ось і все. Тому нікого і його нікуди, я не знаю, хто там, що секретар щось йому сказав. Всі мої розпорядження письмові. Які розпорядження? Куди піти? Що міг акцептувати Єрмак з приводу операції? Що? У нього немає повноважень. А якщо він його слухався, як це міг він його слухати? Немає повноважень. У нього міністр оборони і президент, все. Просто мені це, як чесно, я вам скажу,
Откровенно, мне просто надоела эта вся история. Понимаете, да? Вот. Я от некоторых людей избавляюсь годами. К сожалению. Годами. Их всі захищають. Але коли почали засоби масової інформації захищати таких людей, вибачте, ось у нас і відверта розмова. При цьому на цій ж свободі слова до ефіру долучався сам пан Бурба на відеозв'язку. І я маю повагу до вас, мої глядачі, тому не буду давати ці надзвичайно великі куски відеоматеріалів. Однак я можу підсумувати слова пана Бурби, і у них я не почув відповіді на головні питання, що стосуються цієї операції, а також стосується сторони, яка захищає операцію та протистоїть пану Зеленському. Ось ці питання. Чому немає письмового наказу пана президента Зеленського? Чому пан Бурба, якщо немає письмового наказу пана Зеленського про проведення цієї операції, виконував вказівки пана Єрмака, як, ну, за його словами. Чому ця спецоперація була організована саме таким чином, тобто з можливістю, а точніше з необхідністю посадки літака іноземної країни на теренах нашої країни? І чи були враховані усі ризики стосовно цієї операції під час її планування? Тобто, в певній мірі, ці ж питання задає і Зеленський під час своєї промови. Проте, найбільш болючим та найбільш головним питанням до опонентів пана Зеленського залишається таке питання. Як можна стверджувати про державну зраду або злив інформації з Офісу Президента або у Офісі Президента, враховуючи усю наявну у відкритих джерелах на сьогоднішній день інформацію, прямих доказів або зливу інформації цій операції, або державної зради у ті чи іншому вимірі, ми не маємо? Яким чином це можна стверджувати? В очередной раз просто наїбали, извините за выражение, в очередной раз. Однак не думайте, що до Зеленського у мене питань немає. Якраз таки до пана Зеленського залишаються наймасштабніші питання, тому що вони стосуються усіх факапів його команди, особливо комунікаційників, які зуміли за цей період влаштувати всю цю ситуацію проблемну таким чином, що наразі ми перебуваємо у певному глухому куті. Чому не можна було розповісти таким же самим чином, як це зробив зараз Володимир Зеленський півроку тому, рік тому? Яким чином це могло б взагалі вплинути на подальшу долю держави Зеленського операції, якщо б можна було б це оприлюднити ще набагато раніше? Навіщо було виходити на усі медіамайданчики країни та стверджувати, що ніякої операції не було, та відверто брехати власному глядачеві, аудиторії, електорату? Тому що саме це, цей факап надає найбільшої сили усім аргументам ваших опонентів. Якщо ти обманував і провалився, то ти обманщик. Якщо обманував і преуспів, ти талантливий. Останнє питання. Чому наразі досі не звільнені люди, які пропонували вам чинити саме таким чином? Так, добре. Питання щодо спецоперації вагнерівців вже настільки збільшується у своїй екзистенційності, що прямує до співтанності з питанням, чи існує Бог, тому давайте полишимо його поки що. Які ще сторони з протистояння, які ми розглядаємо, залишилися такими, що ми ще їх не розібрали? А, точно, питання протистояння з журналістами. Це цінність. Я боюсь вкладывать деньги, сами, понимаете? Нет, я понимаю. Я боюсь вкладывать деньги, это очень важно. Я не понимаю, я что каждый журналист... Мы же не служим олигархам. Потому что у нас еще 20 людей уже... Я так не считаю. Давайте, я не считаю. Вы можете не со зла, сами, служить олигархам. Вы можете не со зла, или это не... Я вас не обвиняю этому, но вы служите. Смотрите, это как бы, как бы вам сказать, вы выходите, вы говорите, я вас не обвиняю, но вы же честный человек.
Ну ви ж, ну правда? Ну ви считаєтеся порядочним чоловіком? Ну, ну правильно? Порядочним. От ви виходите і говорите. Є багато маніпуляцій, я так вважаю. Тому я і говорю, що це медіа-війна. І я вважаю, що ви служите олігарху. Господи, яке моральне право він мав називати шанованого пана Савелія Шустера слугою олігархів? У цьому питанні нам допоможе тільки він. Я хочу защитить Савіка Шустера прилюдно, потому что мне показалось, что президент сегодня говорил с ним в совершенно недопустимом, непочтительном тоне. Этот человек принес в Украину свободу слова. Благодаря этому человеку все украинцы увидели политиков, какими они есть на самом деле. Благодаря этому человеку стало возможно пробуждение самосознания украинцев. И именно президентом Зеленский стал тоже благодаря Савику Шустеру. Потому что если бы Савик не внес культуру украинцев в свободу слова, не получилось бы у парня из народа стать президентом Украины. Поэтому я считаю, что разговаривать с европейцем по духу и по ощущению так, как разговаривал президент, недопустимо. Господи, да интернет придумав Шустер, він на колінці його у ЦРУ там сидів вот это вот и писав, малював оце вот. Ви взагалі розумієте, що, про що ви взагалі говорите? Телебачення видумав Шустер, він його це розробка. Взагалі світ тримається на плечах нашого Атланта. Якщо б не ця свята людина, у нас би і політики не було, і майданів би не було, і взагалі б нічого не було, і хаосу, і ентропії б не було. Савік Шустер – це вершина усього Всесвіту. Будь ласка, відійдіть у сторону. Не вдавайтеся до таких ганебних маніпуляцій, пане президенте. Ми все бачимо. Спочатку він требував убрати Шустера. Убрати Шустера. Це легко. Стоп. Я не один це почув. Як убрати Савіка Шустера? Нелегко. Тут тільки відео з Гордоном. Тьфу. Однак, ви думаєте, що тільки пан Шустер став жертвою агресії агонічної зі сторони пана президента? Ні. Я пропоную вам надзвичайно великий шматок, де пан президент нападає, так, емоційно, звичайно, емоційно, однак нападає на шановного журналіста, видатного головного редактора Юрія Бутусова. І так як це великий шматок, я прошу вас терпіння і продивитися його від самого початку до самого кінця. Пане Верховний Головнокомандувач, 16 червня 2020 року ви призначили на нову посаду начальника комітету по розвідці, тобто керівника всієї розвідки, Руслана Демченка. Це колишній заступник міністра закордонних справ часів Януковича, співавтор ганебних харківських угод, які віддали Крим росіянам. Це людина, яку ви призначили всупереч закону о люстрації і незаконно викреслили з списку люстрованих. Після його призначення 1 липня була одразу провалена спецоперація по постачанню клістронів в Україну, 8 липня провалена спецоперація «Гурмо» по захопленню тюрми, по постачанню клістронів. А, услышь. Да. Збройні сили писали в Фейсбуці, може ви бачили. Да. І 8 липня був провал спецоперації по захопленню тюрми «Ізоляція», була теж затримана наша група розкрита «Гурмо». І вже 29 липня була провалена спецоперація по вагнерівцям. Вже після звільнення пана Бурби, в тому ж 20-му році, було провалено ще кілька спецоперацій «Гурмо», вже без Бурби, щодо Білорусі. Тобто до цього всі провали, про які ви сказали, чи правильно я розумію питання, це за ці провали відповідав Бурба, правильно? Ви мені не дали задати запитання, пане президенте. Їх дуже багато. Послухайте, я вам ще нічого не запитав. Я вам просто викладаю факти, які ви мали б як головнокомандувач знати. Але сподіваюся... Я виповний головнокомандувач. Так, да, дуже, дуже, дуже важливо. Я зможу закінчити? Ви дослухаєте? Просто це різні речі. Головнокомандувач чи верховний головнокомандувач? Я дуже радий, що ви вже вивчили це. Це дуже добре. Значить, я закінчу все ж таки, бо люди мають знати, щоб я зміг сформулювати вам питання. Так ось, будь ласка. Вже після звільнення Бурби були теж провалені кілька спецоперацій «Гурмо». 4 грудня 2020 року на кордоні
України та Росії потрапив в засідку і загинув від росіян, на жаль, співробітник ГУРМО Євген Голубів. І його тіло дуже тривалий час не могли забрати з Росії. Тобто ці провали носять системний характер. Жодного розслідування цих провалів нема, жодних висновків нема. І я хотів би вас запитати, після цих випадків, після цих провалів, без всяких розслідувань було звільнено 5 керівників ГУРМО, 7 співробітників ГУРМО затримано. Серед них є люди, які вивезли сюди в Україну Цемаха, завдяки чому ви змогли зробити обмін, до речі. Люди, які знищували Захарченка, Моторолу, Гіві. І в мене таке питання. Чи не соромно вам, Верховному Головнокомандувачу, що ви тут в прямому ефірі використовуєте свій статус, щоб зганьбити військовослужбовців, щоб щось сказати людям, які не можуть вам тут відповісти в прямому ефірі? І замість того покриваєте таких людей, які не воювали. Свою відповідальність покриваєте, нічого про себе не говорите, не говорите про відповідальність Єрмака. І ваше запитання і про Руслана Демченка, відвертого зрадника України, відвертого зрадника України, який працює на росіян, пов'язаний з ними, якого ви незаконно призначили на посаду під час війни. Закінчили ви? Да. Можна відповідати? Дякую, будь ласка. Щодо харківських угод. Ви знаєте, що я на засіданні Ради національної безпеки і оборони підняв це питання, активізував це питання. Чому ви раніше до цього не піднімали це питання, мені невідомо. Щодо Харкова, можна відповісти? Ваш монолог Бутусова, ми ж почули? Можна іншу відповідь? Можна мати, скажімо так, можна мати іншу точку зору? Дякую. Щодо Руслана Демченка, коли я став президентом України, у людини, яку ви постійно підтримуєте, товариша Порошенка, у цієї людини Руслан Демченко працював в адміністрації президента. В адміністрації президента він його начебто сховав, тому що він не міг. Одна риторика у нього була, у нього така біполярне роздвоєння. Одна риторика у нього була проти всіх, що працював при Януковичі, а інша риторика у нього була, він ховав людей, тобто боротьбу в розвідку. Далі Демченка залишити в адміністрації президента. І саме з ним він робив ті чи інші розмови, нормандських зустрічей і ті чи інші мінські угоди. Щоб ви знали, на посаді зама міністра закордонних справ він не підписував ніякі харківські угоди. Але про це є правоохоронні органи, пускай розслідують, він дає показання правоохоронних органів. До речі, люди, мені здається, що пан Єлісєєв також був замміністром закордонних справ, який працює в команді Петра Олексійовича. А також пан Клімкін, наскільки мені відомо, також був замом міністра закордонних справ. Зверніть на це увагу. Всі вони після харківських угод працювали саме там, у владі Петра Олексійовича Порошенка. Я вважаю, що нічого страшного, тому що вони були замміністрів, вони виконували свою роботу, але не ставили підпис під харківськими угодами. Мало того, пан Демченко, не хочу його виправдовувати, але він навіть не доповідав це Верховній Раді України, де, мені здається, доповідав тоді міністр закордонних справ пан Грищенко. Мені здається, прежде я його ніколи не бачив, тим не менш. І голосувала тоді Верховна Рада України, голосували всі депутати і всі ці люди, які зараз піднімають на телеканалах різних, на ваших, так далі, і на різних, піднімають це питання, вони всі також голосували за харківські угоди, приймали участь. Но до того, щоб розглядати це питання на засіданнях Ради національної безпеки і оборони, вони, на жаль, не піднімали питання. І ви також не піднімали. Щодо пана Демченка, чи щодо питання втрати Криму, ну, давайте чесно, ви ж постійно працюєте з товаришем Турчином. Це ж правда? Правда. Так от пан Турчинов розглядається, мені здається, я його не звинувачую. Одна з тих людей, яка втратила Крим. А пан Порошенко, одна з тих людей, яка втратила Донбас. Ось і все. Це моя думка. Думка. І впевнена думка більшості суспільства. Це вам відповідаю, що до Крим росіянам віддав Демченко. Чиста маніпуляція. Далі, що стосується, дивіться, просто я не можу вам сказати прізвище людей, які займалися Цемахом і всіма тими
вбивцями, тому що просто не маю права. Я знаю, хто цим займався. І ми бережемо ці прізвища. Я знаю, хто реально керував цією операцією. Я знаю кожного, розумієте? Я знаю реального керівника. І де ці люди заховані, залиште мені. І не називайте, будь ласка, прилюдно тих людей, хто звільнено, що вони керували поверненням Цемаха тощо. Добре? Це я вам відповів на це питання. А тепер найголовніше. Пан Бутусов. Ви мені кажете про відповідальність за життя людей, відповідальність за смерті людей. За останній тиждень щоденно 2-3 міжнародні розмови у мене, включаючи керівництво Євросоюзу, інших держав, Сполучених Штатів, Британії, Франції, Німеччини, я проводжу через вас. Проводжу. Розказати чому? Поясню. Ви перша людина, яка показала інформацію щодо відповіді нашого українського дрону по незаконним формуванням, збройним формуванням на тимчасово окупованому Донбасі. Ви викладаєте таку інформацію, господин Бутус, так само, як і ви зливали інформацію щодо пана Бурби. І хочу вам нагадати, коли ви пишете щось там про олігархів тощо, хто мене підтримує, які там союзники, хочу вам нагадати. Когда я став президентом, говорили ми з вами по-русски тогда, этот момент я помню. Я ведь с вами встречался в офисе студии «Квартал 95». И вас ко мне привели товарищ Богдан. Он сказал мне, вот человек, который работал на Игоря Валерьевича Коломойского, когда тот, и на Корбана, когда тот защищал Днепропетровскую область. Я сказал, я не делю людей, кто на кого работал. Я не делю, не надо улыбаться. Я вам сразу тогда сказал, там сидели товарищ Рябошапка, который был адвокатом Коломойского. Это потом он начал выступать и говорить, на каких мы олигархов против. А я сказал, вы мне все равно, на кого работали, давайте делать сильную команду. И по какой-то причине тогда, мы были с вами в нормальном диалоге, как строить страну. Какие есть вопросы в Министерстве обороны. Но вам не дали никакой посады, пан Бутус. И это правда, на это вы и разозлились. Инших причин я не знаю. Еще одна причина. Еще одна причина. Ну зря вы смеетесь. Это же правда. Чистая правда. Я вам говорю чистую правду. По поводу дрона я вам сказал правду. Так я вам скажу, на вашей совести гибели людей. После этого сколько было на нас атак и бомб, сброшенных дронами. А теперь, что стосується еще одного дуже важного моменту, мені здається. Коли ви почали говорити про Раду національної безпеки і оборони, ну, ми ж з вами розуміємо, хто є з вами партнерами. Ми розуміємо? Так випадково вийшло. Так як я цими питаннями, чесно кажучи, ну, я довіряю нашим органам. Іноді є помилки. Був список контрабандистів. Ви прекрасно розумієте, про що я зараз говорю. Список контрабандистів, на яких ввели Рада національної безпеки і оборони, ввела санкції. Один із цих контрабандистів, співвласник чи спонсор ваш, не буду казати прізвище, ви його знаєте. Це разом з Порошенком, Турчиновим і Коломойським, так? Та скільки ще я не сказав, власників... що співвласники з вами Турчинов, я не сказав, що співвласники з вами пан Коломойський. Трошки плутаєтесь в показах, пане президент. Покази можете ви надавати. Я президент України. Про вагнерівців щось вам важко говорити. Ну, давайте продовжимо. Про вагнерівців? Я вам відповів все про вагнерівців. Особисто, давайте притримуватися. Ну, від пана Бурби ви отримали інформацію? І злили цю інформацію? Ну, скажіть правду людям, скажіть. Ви людина, яка отримала розповсюдження інформації було Бурбою, коли він працював в розвідці. Ви цю інформацію отримали і виложили. Це правда? Скажіть правду один раз, можна? Дуже дякую вам за запитання. Дякую. Так ось, я вам зараз докладно розповім. Так мені ось. Не потрібно докладно. Я вас запитав. Я вам розповім, да. Так ось, не ви маєте знати, бо ви нічого не знаєте і дуже багато брехні Юрій, про зрив спецоперації розповсюджуєте. Ми підемо от, далі на наступне запитання. Я вам хочу сказати, що все, що ви тут розповіли, брехня, ви це говорите для того, щоб не відповідати за себе, за Єрмака, за Демченка,
де ви порушили закон про люстрацію і призначили російського агента. Тому ваша тактика така – оббріхати людей, які про щось пишуть, видумати кучу балачок, і оскільки ви користуєтесь таким коротким форматом, просто собі весело піти з новий жарт кварталу 95. Так от я вам хочу сказати, ваша брехня всім вже дуже добре видна. Я вам хочу сказати, на відміну від вас, від Єрмака, від Демченка, від інших людей, які були присутні і мають відповідати за провал спецоперації та інших спецоперацій ГУРМО, я одразу дав покази ще в вересні 20-го року в Державному бюро розслідувань. Тому я дуже прошу, щоб усі-всі ваші фантазії, які ви тут розповсюджуєте на всю страну, ви хоча б один раз розповіли на допиті слідчому і припинили цю брехню, бо керівництво держави під час війни – це не квартал. Все, і вам Юрій, треба це вивчити нарешті. Дуже соромно. На вам про ваш сором запитання. Сказати нема чого. Пане Юрію, давайте без оціночних суджень, будь дуже ласка, прикро, відповідайте. І ми будемо йти далі на наступні запитання. Кстати, за что товарищ Бутусов меня, между прочим, хвалил. Раз в своей жизни хвалил по поводу Медведчука. Да и что-то там написал, что, мол, неважно, что дальше сделает президент, но вот за это, мол, вот, и так далее. Ну, не сдержал слова, продолжил. Вот. Так вот. Давайте не починати. Так, давайте не починати. Давайте ми перетягуємо. Ми перетягуємо. Як можна так ганебно брехати? Ми не будемо зараз, продовжувати дискусію. Будь ласка. Пане Денисе, ви отримали? Я кажу, цікава людина. Працюєте в рамки, в одній рамки. Вийдіть за рамки, будьте людина. Так ви маєте навчитись відповідати за свої слова. Можна відповісти? Ви відповідати на свої слова маєте. Пане президенте, не підтримуйте. Пане Юрію, будь ласка. А ви все Пане Денисе, ви отримали відповідь на своє запитання? Ви знущаєтесь над державою тим, що ви замість управління державних рішень. Пане Юрію, дивіться, ви зараз демонструєте неповагу до колег, які чекають своєї черги. Будь ласка. Ми не можемо жити в задзеркалі. Тобто в медіа показують одну картину, а наприклад, в реальності картина інша. Юрію, ну вистачить. Зупиніться, будь ласка, я перепрошую. Юра, правильно ли я поняв? Да. Юр, я не можу підтримати це. І вибачте, будь ласка, пане президенте, за цю маленьку дискусію. Я не можу підтримати цей тренд. Мені соромно. І цей квест, коли там ломи, да, лідери з громадської думки починають говорити, мені соромно в обличчя президента. Тому що мені соромно за все це, от все, що відбувається зараз. Я бачила виступи Тоні Блера, прем'єр-міністра Британії. Я бачила виступи Альберта Гора. Вони говорили про екологію і про освіту. А ми говоримо про чорт зна що. Розумієте? І мусимо жити в цій прекрасній і нещасній країні. А я хочу жити в іншій країні. Я не хочу, щоб президент цієї країни продовжував риторику «стадіон так стадіон». Я не хочу цієї боротьби з Порошенком. Вона обридла всім, Юр. Країна валиться. І треба розуміти це відчуття. Його треба мати. Я перепрошую за цей зрив. Я запитаю про замість того, що відповісти мені, сидить людина із посмішкою. Юрій, а ми вчора з вами, здається, говорили... Про яку він не дав жодних показів. Юрій, ви вчора, здається, вчора говорили з вами про те, що президента і Єрмака будуть допитувати в Державному бюро розслідування. І ви починаєте знову піднімати цей питання. Наталя, вибачте, будь ласка, можна відповісти? Можна відповісти. І продовжуйте. Ви зараз говорите з президентом України. Припиніть, будь ласка, цю риторику. Ви розмовляєте з президентом України? Народно обраним, законно обраним президентом України. Ви зараз не на площі, за гроші з плакатом. Ви зараз сидите за цей стіл. Вас запросили, як лідера думки, про що сказала нам Наталя. Ви запитали, я вам відповів. Ви продовжуєте всіх перебувати і звертаєтесь до мене. Ви кажете про те, що я повинен показання якісь давати. Я відповів повністю за те, що було з вагнеровцем. Я повністю ви знов. Ви ж не відповідаєте по суті питання. Пані Наталі, будь ласка, пані Наталі, ваше проблеми. Запитання до президента, давайте зупинимо. Будь ласка, поважайте всіх, ні, поважайте вам, я надав. Висунула мені важкі звинувачення. Я надав вам час для репліки, ви відповіли. Я надав вам час для репліки, я вас не перебував. Ви відповіли президентові, ви відповіли президентові. Все, я думаю, ми на цьому можемо завершити. Знаєте, мене завжди забавляли усі наші журналісти, які вважають своєю місією чеснотою заглянути у очі якого-небудь політика так от глибоко-глибоко і запитати, чи розумієте ви, пане, що ви
падло та скотина. Однак я лише не розумію, на що розраховують такі журналісти, на яку саме відповідь, яку взагалі аргументовану відповідь можна надати на таке питання. Чи не соромно вам, Верховному Головнокомандувачу? Сором – це в певній мірі все ж таки моральна категорія, однак я не бачу на панові Бутусові рясу. Однак наскільки безглуздим є питання Бутусова, саме те, що він назвав питанням, настільки безглуздою є і відповідь Володимира Олександровича. Тому що у ній він намагався помістити все, і особисте, і претензії, і біографію, і зв'язки, і претензії стосовно конкретних дій пана журналіста. І у підсумку цей конфлікт між президентом та журналістом зводиться до класичного вже... То що ти п***ринь? Може, ти п***ринь? І як вічним буде і цей мем, так вічним буде і протистояння Порошенко-Зеленський. Так ось хочу сказати, що я не Янукович. Бігти я нікуди не буду. І не Порошенка. На гибелі людей Небесної Сотні, на бульдозер вилазить теж не буде. Після цього появляється, це естественно, це все время діло Петра Олексійовича, хотів розкола наших отношений з Соединенными Штатами. Він це діло, не тільки це діло, не хочу в грязь в той, просто не хочу лізти. Я не коментую випади щодо мене. Це не нове. Він ці скоро вже 3 роки прожив. З моїм ім'ям він встає, з моїм ім'ям він лягає. І я думаю, що це вже справа, скажімо так, з Феофанії, яку він обіцяв передати дітям. Але, як завжди, пожартував, щоб сімейний лікар з Феофанії прийшов до нього до державну дачу, яку він теж обіцяв передати дітям, і теж пожартував. І нехай вони там розбираються. Але уж точно не Зеленському задавати мені питання, як українські збройні сили і я, як Верховний Головнокомандувач, звільняв Донбас. Не Зеленському, який 4 рази тікав від мобілізації. Не Зеленському, який під час того, як я був в окупованому Луганську, в 100 метрах від захопленого будинку СБУ, як... Я під час кампанії був в Ізваріно, яке вже тоді було захоплено російськими так званими прикордонниками. А він фотографувався в той час на Червоній площі в Москві. Або в Горлівці вже під час окупації. Був там такий біс. І він за замовленням цього біса в Палаці культури з Тірола грав свої абсолютно безвкусні корпоративи для сепаратистів в той час, коли прямо там, в 100 метрах від цього, вбивали Володимира Рибака в окупованій Горлівці. І він жартував щодо захоплення українських танків. Можу нагадати, що в той час, коли українські воїни воювали, він, вибачте на слові, членом на роялі грав і... Сьогодні набирається наглості задавати мені питання. Не вам задавати ці питання, Володимир Олександрович. І дипломом політолога присягаюся, я не хотів це говорити. Однак я згоден з Наталією Мосійчук. Я не хочу, щоб президент цієї країни продовжував риторику «стадіон так стадіон». Я не хочу цієї боротьби з Порошенком. Я не коментую випаде щодо мене. Як та історія з полуниці? Мені не цікавий. Впевнений, що від товариша Пєті. Володимир Олександрович, я вам не Пєті. Почекайте.
Та це ж я вам не дорогенька. Відомо чи ні, але своєю фразою, дорогенька моя, Порошенко запустив цілу хвилю боротьби за права жінок в Україні. Президент випалив крилатим висловлюванням в бік журналістки видання «Детектор Медіа» Марини Баранівської, відповідаючи на незручне питання. Як так виходить, що в країні все погано, а у вас добре? Виправдовувався, як міг Петро Олексійович, і макроекономічні показники тоді згадав, і золотовалютні резерви, та звів все в одне. Насправді, його життя не цукор. Вам цікаво? Я запрошую вас особисто провести день зі мною. Прошу, вважайте, що домовились. І не втримався. Дорогенька моя. Дехто порівняв цю фразу зі словами екс-президента Віктора Януковича «Я вам не завідую», яку той озвучив на прес-конференції у 2011 році журналісту Мустафі Наєму. Я вам хочу сказати, що я вам не завідую. Я вам не Петя. Дехто порівняв цю фразу зі словами екс-президента Віктора Януковича. Повертаючись до історії, знаєте, колись під час однієї прес-конференції була також крилата фраза. Я вам не завідую, а далі додумайте самі. Ну, на жаль, сьогоднішня прес-конференція президента викликає саме такі емоції і в мене. І родзиночкою усі ці медіа історії є Ірина Геращенко, представниця партії «Європейська солідарність» Петра Олексійовича Порошенка. Заявив, що вперше в українській історії влада збирає всіх українських послів. Мені дуже прикро, що Зеленський навіть в цьому бреше некомпетентний, тому що українські посли, до речі, з попереднім президентом також літали на гелікоптерах. Але єдине, що літали вони всі в Авдіївку. Тому що зібрали послів і повезли їх в Авдіївку для того, щоб говорити про війну. Ну, все равно ви нас не убедите, що прошлий президент був хороший. Я говорю не про це. Я зараз хочу сказати, що я не збираюсь вас убеждати, Савік, в тому, про що сьогодні сказався студія. Стоп, а чи не пані Ірина говорила ось це? І от в таку річницю Революції Гідності ми чергово переконалися, що гідність взагалі зникла сьогодні з українського політикуму. Тобто ви прийшли на канал до пана Ахметова, де ведучий пана Ахметова закриває вам рота, коли ви починаєте прославляти власного політичного лідера. Ну, все одно ви нас не убедите, що прошлий президент був хороший. Я говорю не про це. І при цьому вас продовжую запрошувати на ток-шоу пана Ахметова. Гідність взагалі зникла сьогодні з українського політикуму. Чуйте. Гідністю пахне. Що сказати? Це фантастично. А тепер, хлопчики і дівчатка, весела карусель зупиняється. І наразі ми будемо відповідати на просте питання. А що ж далі? Які висновки ми можемо зробити з усього цього? По-перше, стара еліта терпіти не може Зеленського, а він не може терпіти їх у відповідь. Перші не можуть пробачити йому шалену перемогу на виборах 2019 року, коли він майже повністю змістив усіх ключових гравців з усіх своїх ключових посад і потоків. А це, мабуть, пробачити найбільш складно. А пан Зеленський не може пробачити їм з верхнього ставлення до нього, тому що стара еліта не може у певній мірі на рівних ставитися до актора, який у минулому виконував лише подряди у різноманітних святкуваннях, різноманітних день народженнях, свят та інших приблуд розвлекательного жанру. Для них він назавжди залишиться людиною, яка під кінець отримує свій гонорар, а для нього вони будуть тими людьми, які його зневажають, а він зневажає їх у відповідь. Я би хотів, щоб всі розуміли, що це протистояння не має ціннісного характеру, не має ідеологічного характеру, не має насправді проблемного характеру, тобто немає проблем потужних, масштабних, які криються усередині цього протистояння. Це протистояння засновано виключно на ієрархічному фундаменті. Тобто одні втратили свої щаблі, спустившись набагато-набагато униз, а інший, новенький, отримав свою владу, за їхніми думками, несправедливо. А з його точки зору, несправедливим є невизнання
влади, яка опинилася тим чи іншим чином у його руках, невизнання його авторитету і невизнання його правоти, чи, можливо, просто думок, які він висловлює. Треба підкреслити, що правила гри у цьому політичному водевіллі не змінилися і не можуть бути змінені, поки не піднімуться питання фундаментальних конституційних змін у нашому політикумі і у нашому народі. А через це проблеми, загрози, питання, які нашаровуються на це протистояння, і саме через які та чи інша сторона комунікує з власним електоратом, всі ці проблеми залишаються тими ж самими, що були і до цього. І фактично нічого не змінюється у тому медіаконтексті, в якому перебуває країна вже довгі-довгі роки. І звичайно, що саме для шановних старих, а не суспільства, ключовою була обіцянка Зеленського про один термін. Ключова обіцянка Зеленського була яка? Він іде на один термін. І люди в це повірили. І саме тому, можливо, 73% саме 70% за нього голосували. Тому що витерпіти своє відсторонення від влади вони могли б, бодай, лише один проміжок часу, одні 5 років, а ще одні 5 років гіпотетичного терміну поки що Зеленського роблять з них, з цих персонажів, абсолютно непотрібних для майбутнього нашої країни, для майбутнього електорату нашої країни. І саме через це піднімалося, піднімається і буде підніматися питання розпуску Верховної Ради, перевиборів, дострокових виборів, президента, рад і всіх інших щаблів влади, протистояння навколо влади. Вони будуть намагатися звільнити крісло президента, вони будуть намагатися звільнити крісло депутатів у Верховній Раді, тому що будуть намагатися всіляко переграти результати виборів 2019 року. А через те, що Зеленський та його команда продовжують захищатися кволо, іноді дуже погано, від цих медійних та не тільки атак з боку їхніх колишніх, то зрештою ми можемо спостерігати всі ці зради, протистояння, мітинги, перевороти та все те, що ми спостерігаємо у інформаційному просторі саме у цей момент. Однак давайте будемо відвертими, як казав Володимир Олександрович на своїй прес-конференції. Більшість проблем, які виникають у Володимира Зеленського та його оточення, його команди, виникають саме через їхні помилки, їхні факапи. І все, що залишається так званій опозиції, це просто піднімати ці помилки та говорити суспільству: ось, дивіться, помилки, ха-ха-ха. І суспільство це повинно споживати. Однак, на мою думку, лише підняття цих помилок, лише акцептуація уваги на цих помилках, це не є вирішенням цих помилок, це не є вирішенням проблем, які існують у нашій країні. І фактично, уся ця мішура з проблем, які так чи інше піднімаються на цих всіх ток-шоу, прес-конференціях та всіх тих інших різноманітних майданчиках, у яких можемо спостерігати висловлення тих чи інших політиків. Всі ці проблеми, апеляція до негаразд суспільства, до людських долей, до образ, до різноманітних загроз, це все лише шари навколо цього спектаклю протиборства двох еліт, які навряд чи мають детальні плани вирішення усієї цієї гордонщини, про яку вони так відверто, вперто та відкрито розмовляють на своїх ток-шоу та прес-конференціях. А говорити так про це я можу лише тому, що насправді жодна зі сторін не артикулює ніяким чином у ці плани, у ці діяння, не говорить суспільству: давайте дискутувати, ось дивіться, у нас є план, ми хочемо зробити найкраще для нашої держави, для нашого суспільства, українства нашого великого, величезного. Цього немає. І не може бути, тому що що одні, що інші, що старі, що нові, вирішують проблеми, вирішують усе, що на них накочується, тактично. Тобто, існує проблема, вирішуємо. Не вирішили, ну, якби, ну і хай живе, добре,
підемо далі. У нас є інші проблеми, які потрібно вирішувати. Тобто, якщо підсумовувати, наші політики не припасли для нас з вами того, щоб ми могли назвати стратегією нашого з вами процвітання та розвитку. А тому це залишається робити, скоріше за все, тільки нам. І коли ти продивився неймовірну кількість годин усього цього інформаційного політичного шуму, намагаючись відшукати у ньому те, що може надати вам зі мною якийсь сенс, можливо, якісь роздуми, так? І коли ти проаналізував це протистояння, порівняв різноманітні тезиси, виявив маніпуляції, посміявся з Гордона та інших спікерів, зробив неймовірні титанічні зусилля, щоб показати вам, як це все відбувається насправді, тоді у тебе залишається лише одне питання, яке я хочу у підсумку задати вам. А чи продукує взагалі наша українська політика хоч які-небудь сенси? І якщо їх, цих сенсів, в дійсності ніхто не продукує, чи можливим є те, що саме це є головною причиною того, що більшість наших громадян політикою не цікавляться. І чесно, я би дійсно хотів, щоб ви відповіли на ці мої питання. Бо я хочу бачити роздуми не тільки свої, а й інших розумних та освічених громадян, моїх підписників. Дякую за увагу.